Щоб вирішити ці три нагальні проблеми Виноградівського району, а саме розрахунки з боргами, вивіз сміття та виділення коштів сільрадам на утримання доріг, депутати вирішили зібратись на сесію. Потрібно було проголосувати за зміни в районному бюджеті за 2019 рік. З 6 мільйонів гривень, які знаходяться у резервному фонді району, 3 мільйони необхідні для розрахунків з боргами. 2 322 тисяч по сільських радах, в яких є заборгованість по заробітній платі. 383 418 гривень – це заборгованість за минулий рік по вивозу твердих побутових відходів. Заборгованість по району сільських рад перед АВЕ на сьогоднішній день поверх 500 тисяч. Але ми пропонуємо фінансову підтримку тим сільським радам, у яких ми минулого року два рази вже виділяли, у яких власні доходи сільських рад було менше 1,5 мільйона гривень, які своїми силами не змогли це вирішити. Питання про очистку доріг в зимовий період на Виноградівщині заслуговує окремої уваги. Районні дороги в критичному стані, а сніг та сильні морози перетворили їх на крижані котловани. Тому найбільше критики сесійної зали лунало на адресу представника філії Іршавського райавтодору, які відповідальні за дороги і Виноградівського району. Дороги не розчищені, дорога в аварійному стані, міст через річку Тисав, там взагалі, ви бачили, які льоди на мостові. Там лише одну сторону може машинася обійти. Так ви знаєте, що ви не справляєтеся, не то все, хай вирішується на іншому рівні проблема. У вас техніки не є, у вас нічого не є. В свою чергу, головний інженер дорожньої служби каже, що в окремій мірі виноградівські депутати перетворюють сесійний процес у політичні баталії і непорозуміння між Радою та Виноградівською адміністрацією. Щодо доріг, то їх практично неможливо очистити від крижаних брил, оскільки і так застаріла техніка ідеально не може згрібати сніг, і брили й до того вже на розбитих дорогах. Якщо дорога в поганому технічному стані, то порозумійте, що вона так буде і очищена. Бо якщо є ці вибоїни, ями, так як ми бачимо на дорозі Виноградова-Теково Невет Ленфолу. Розумієте, на цих ямах, коли трактор їде з лопатою, то на цих бугорках лопату підкидає, от зато получаються ці вибоїни, напливи, що трактор не може очистити так ідеально. На стан доріг нарікає один з власників автотранспортного підприємства. Депутат районної ради Мирон Фурман каже, на жаль, в районі є такі населені пункти, куди водії автобусів просто відмовляються вести своїх пасажирів, бо переживають за їх безпеку. Саме гірше така в районі обстановка на даний час склалася на дорогах. Це виїзд з Винограду в сторону Текова, із Текова в сторону Чепи. Ну, є ще в Черні там погані участки, де самі складні, де потрібно терміново вирішити. Якраз відбулася і сесія сьогодні, і бюджетна комісія, де вирішили виділити трохи частину грошей на ці іменно участки, щоб їх зрівняти трошки бульдозером, підсипати це тимчасово, щоб можна проїхати. На розчистку снігу місцевих автомобільних доріг в зимовий період спрямували 200 тисяч гривень, з яких 170 тисяч 200 гривень надійдуть до сільських рад, що будуть відповідальними за їхнє обслуговування. А наступне питання, яке розглядали виноградівські депутати, це спрямувати борги за кошти перед АВ Виноградів. З 514 тисяч гривень, які заборгувала районна рада цьому товариству за вивіз сміття з бюджетних установ району, погасити вирішили борг лише частково в 383 тисячі 418 гривень. Питання щодо виділення земельної ділянки для сміттєвого полігону і будівництва заводу у районі депутати так і залишили відкритим на невизначений термін і перенесли на наступну сесію. Я озвучував цифру, то, що на сьогодні маємо заборгованість 514 тисяч. Депутати прийняли відшкодувати з них 383 тисячі, ті, які на населеному пункті, будемо казати, не мають достатньо коштів на власних рахунках, тобто дотіровані. Ті сільські ради, які мають заправки і будемо їх називати мільйонерами, тобто мають на рахунку понад 1,5 мільйона гривень, значить, ті мають оплачувати за додаткові транспортні перевезення і за власних коштів. До завершення сесії та після ухвалення змін до районного бюджету окремі депутати в усній формі почали подавати клопотання про виділення додаткових коштів на потреби державних установ, зокрема для придбання інвентарю та меблів для приймального відділення районної лікарні, на ремонт даху адмінбудинку Великокум'ятівської сільської ради та інші клопотання.